Вчора завершився розподіл бюджетних місць по вступу на перший бакалаврський рівень. Загалом в Україні подали заяву 70 тисяч вступників, це на 2 тисячі більше, ніж минулого року, і на 3 тисячі більше, ніж позаминулого року. По нашому регіону також спостерігається збільшення в кількості заяв і в кількості учасників зовнішніх вступних випробувань. На виконання закону України 23 лютого цього року, номер 2925 про внесення змін до деяких законів України щодо державної підсумкової атестації та вступної кампанії 23-го року, доручення прем'єр-міністра від 18 березня 23-го року, спільно з органами державної виконавчої влади, місцевого самоврядування, закладами освіти, Харківським регіональним центром оцінювання якості освіти з метою організації вступної кампанії до закладів фахової передвищої та вищої освіти було забезпечено організоване проведення зовнішніх вступних випробувань для випускників Полтавської області. Відповідно до пункту 4 наказу Міністерства освіти і науки від 20 березня цього року номер 314 про організацію та проведення 2023 року національного мультипредметного тесту створено умови для роботи тимчасових екзаменаційних центрів для проведення масового тестування в режимі онлайн. Усього на території Полтавщини працювало 18 тимчасових екзаменаційних центрів у 8 округах, з яких на базі закладів вищої освіти 6, фахової передвищої 2, 1 на базі закладів професійно-технічної освіти і 9 центрів працювали на базі закладів загальної середньої освіти. На виконання доручення начальника обласної військової адміністрації, яке було дано на координаційній нараді 1 червня цього року про проведення вступних випробувань національного мультипредметного тесту, єдиного вступного іспиту, єдиного фахового вступного випробування в Полтавській області у 2023 році. Департаментом закладами освіти вжито заходів щодо забезпечення дотримання безпекових вимог у будівлях, які визначені як тимчасові екзаменаційні центри. Було проведення моніторинг стану їх готовності. Відповідно до календарного плану організації та проведення 2023 року національного мультипредметного тесту, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки від 20 березня цього року номер 318 про організацію та проведення 2023 року національного мультипредметного тесту, основні сесії проходили із 7 по 20 червня, додаткові сесії проходили з 17 по 19 липня у дві зміни. Усього під час 22 змін у тестуванні взяли участь понад 10,5 тисяч осіб, що становить 94,4% від загальної кількості зареєстрованих учасників. Середній аналогічний показник по Україні становить 93%, а в минулому році кількість осіб, які взяли участь в тестуванні, становила 91,9%. Забезпечено організоване з дотриманням безпекових вимог проведення основних та додаткових сесій національного мультипредметного тесту на базі закладів освіти Полтавської області. Відповідно до порядку та організації проведення вступних випробувань, що проводяться з використанням організаційно-технологічних процесів здійснення зовнішнього незалежного оцінювання для вступу на другий магістерський рівень, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 12 квітня, цього року номер 418 про організацію та проведення 2023 року вступних випробувань, що проводяться з використанням організаційно-технологічних процесів. З 3 по 18 липня проведено 18 змін основних сесій вступних випробувань до магістратури для понад 3 тисяч учасників єдиного вступного іспиту. 89% від загальної кількості тих, хто був зареєстрований, та понад 1200 учасників єдиного фахового вступного випробування або 82,5% від загальної кількості зареєстрованих.